нас є трошки часу до того, як розпочнеться посадка. Трохи хочу вам розповісти, навіщо ми їдемо до Риму. Їдемо знімати передвесільну зйомку. Будемо там 3 дні, спробуємо потрапити і на море, і погуляти по самому центру, і по самих, ну, красивих місцях Рима. Я думаю, все буде круто, а поки що йду їсти свій бутерброд, бо я щось проголодався. Pump up the volume, pump up the volume. Would you mind saying that again? Ну що, народ, пізнаєте будівлю ззаді? Я вже в Римі! Зараз 11 ранку і ми в самому центрі Ватикану. Щоб ви зрозуміли, тут так, ну, трошки багато людей. Ігор, привіт, кажи! Зараз я стою на перехресті і мене чуть не переїхала машина. Йдемо до іспанських сходів. Хочеться зробити там декілька картинок, які я підготував. Кожна пара, яка приїжджає до Риму і робить тут зйомку, хоче фотографії цих сходів. Їздіть, беріть з собою фотографів. Кого цікавить, питайте, я все відповім в коментарях або в особистих повідомленнях, скільки що коштує і як, скільки обійшлася, наприклад, ця поїздка. Diamoci su che qualcosa qui non funziona. Siamo come Toia Pamplona. Your gowns to town, son, leave your gowns at home, Bill. Don't take your gowns to town. Sing a song is only rude. Дуже багато хто каже, що потрібно підбирати ідеальний час в Римі. Це ранок, це світанок або захід сонця, так як дуже багато туристів і людей в Римі. А в нас є люди, є емоції різних людей, тому вирішуйте самі, що б ви хотіли. Просто красиві картинки з видатних місць Риму, чи емоційну прогулянку, де є багато ще різних персонажів, які так само додають трошечки якогось ізюминки до фотографії. I hope someday we'll sit down to... Ну що, як вам римські канікули? Ідеально. Супер, все, бомба, їсти коментарі.
Отак от Віталій проїсходить. Пішов до мене чувак, забрав камеру і каже, давай я буду фоткати, ти бездара. Тут нам майстер-клас дають. Просто отак. Where is the boy? Here's the camera. Say hello to Майсі. Добре, підготуйтесь до зйомки, продумайте кожне місце для того, щоб ви виглядали дуже серйозно перед парою, що ви знаєте, куди йти, і тоді трошки більше впевненість. Для Риму я рекомендую підготувати буквально 3-4 локації і пішки йти до них, і по дорозі ще можна дещо імпровізувати. Cigarettes in the ashtray, reminiscing on those past days. I thought you didn't know where my last name, but that changed. And I traveled around the world, think where you living at now. I heard you moved to Austin, got an apartment and settled down. Цей день, в принципі, майже доходить до кінця. Перенесли частину зйомки на завтра, ми візьмемо завтра мопед в рент. І будемо тут спробувати реалізовувати. Доброго ранку, ну що ж, почався наш другий день, і ми йдемо брати мопед в оренду. В Римі нас не так прям сильно чекали всі рентовські шопи, щоб здати нам ретро-скутер в оренду. Але ми додумалися запитати у консультанта, щоб він обзвонив всі ближайші ретро-скутер-рент-шопи. Дав нам адресу, йдемо зараз туди. Надіюся, що нам сьогодні пощастить і в нас буде мопед. Італія схожа до Тоскани, я би сказав, така печерна, трушна Італія. Народ, хто буде планувати свою поїздку до Рима, дуже-дуже рекомендую виділити день, півдня, щоб завітати в це супер нереальне містечко. Ви тоді точно побачите, яка Італія. День підійшов до кінця, і ми такі приємно стомлені, проробили дуже багато роботи, зняли багато картинок і відео. Угу. Сергій, ти задоволений? Дуже. Людина реально задоволена. Тому їздіть до Італії, беріть нас з собою, і буде все офігенно. Мені не треба, його треба. Така максимальна гуканина. Дякую всім, хто дивився це відео. Надіюсь, воно було для вас цікавим та корисним. Ставте палець вгору, підписуйтесь на мій YouTube канал, шерте у Facebook,
скидуйте друзям, робіть все-все-все, щоб у мене було більше фоловерів. Якщо у вас виникли якісь запитання, питайте в коментарях. Hello. How are you? I'm fine, thank you. Where do you live? In Ukraine. Ukraine. Do you know this country? Yeah, yeah. I have so much friends in Ukraine. Yeah, where are you from? Italy. Oh, cool. Cilento, no. Napoli, I know Napoli. Pizza, pasta. Yeah. Okay. Goodbye. Goodbye. Па-па, побачимось в Україні. Strong and our hearts are kind. Let it